Вітаю, мене звати Валентина Самарі, це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні ми, завдяки включенню нашого кореспондента Петра Коберника, побуваємо у звільненому Херсоні, подякуємо Рамзану Донкадирову за його відосики і дописи, завдяки яким ми знаємо імена його дорогих братів, командирів чеченських підрозділів Росгвардії, які тероризують цивільне населення від Каховки до Енергодару. І сюрприз, на великі екрани Ютубу повертається наш лейтенант Євгеній Лишан. Сьогодні його перший після довгої перерви відео блог про бетонні зуби лінії Суровікіна. Підпишіться на наш канал в YouTube, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, коментуйте, ставте лайки і поширюйте в соцмережах наші програми, розслідування та достовірні новини. Цим ви допоможете протидіяти російській пропаганді і підтримайте вільну кримську журналістику. Почну сьогодні з доброї новини. Прокуратура Автономної Республіки Крим і Севастополя відкрила кримінальне провадження щодо пропаганди війни, у якому фігурують 6 кримських пропагандистів, фігурантів розслідувань ЦЖР. Це керівники телерадіокомпанії «Крим», директор Юрособи Вадим Первих, генеральний продюсер і радник глави Криму Олег Крючков, головна редакторка телеканалу «Крим-24» Дарина Сафонова, а також кореспонденти Дмитро Кокшаров, Юрій Авдєєв і Маргарита Семенюк. Як ми розповідали, після повномасштабного вторгнення Росії в телекомпанії «Крим», що, до речі, була створена окупантами на базі вкраденої державної телекомпанії, почали виробляти спеціальні програми «Херсон-24» і «Запоружжя-24», аби поширювати російську пропаганду і наративи на нових окупованих Росією територіях. Ми проводили конкретні приклади того, що в сюжетах кримських кореспондентів є ознаки виправдовування збройної агресії Росії проти України і її правомірності. Ну, знаєте, оце у Росії не було другого вибору, як упередити нападіння України. Хоча ні, чекайте, ми ж начебто ядерну бомбу хотіли створити. Здається, її гуси із таємних біолабораторій в Херсонській області мали скинути на Росію. Ну і, звичайно, сюжети про русських богатирей, які рятують світ від фашистів, нацистів, українців. Работайте, браття, та інші заклики. Отже, пропаганда війни, виправдовування збройної агресії і глорифікація її учасників – все це ознаки злочину, передбаченої частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Зараз триває лінгвістична експертиза творінь кримських пропагандистів, за результатами якої і будуть повідомлення про підозри, а за ними – і вироки. Це так само безсумнівно, як і звільнення наших територій. На одній із них у звільненому Херсоні зараз знаходиться наш кореспондент Петро Коберник. Вітаю. Доброго вечора, вітаю вас зі звільненого свободного Херсона. Херсон сьогодні знову був обстріляний і, зокрема, поцілили у адмінбудівлю обласної адміністрації. Судячи із фото, які є в мережі, ушкодження невеликі. Але на площі були люди. Які наслідки обстрілу? Херсон зараз у величезній скруті, тому що масовані обстріли від російських окупантів продовжуються в місті майже щодня. Сьогодні був один з найбільших за весь час після звільнення міста таких обстрілів. І, як вже багато хто зазначав, постраждала обласна військова будівля обласної військової адміністрації. Наскільки я розумію, зруйновано кілька поверхів, але, як зазначає влада, руйнування не такі все ж таки великі, як могли б бути. Було велике побоювання, що цим самим ударом росіяни можуть спричинити великі втрати серед мирного населення Херсонщини і Херсона, зокрема, тому що одразу біля цієї будівлі знаходяться так звані пункти незламності, де люди ходять для того, щоб зарядити свої гаджети, для того, щоб підключитися до Wi-Fi через Starlink і бути на зв'язку. Але так як зараз більша частина Херсона, переважна більшість Херсона вже підключена до електроенергії, так як зараз стабільно починають працювати мобільні оператори, і так як починає з'являтися в місті дротовий інтернет, наскільки я розумію, в момент самоудару на площі перед будівлею обласної адміністрації великого скупчення людей не було. Я бачив відео, я не помітив на цьому відео в момент самого удару зовсім нікого на площі, тому і влада це підтверджує, що втрат, на щастя, серед херсонців після цього незрозумілого для всіх херсонців удару нема. Чому він незрозумілий? Тому що
Будинок, ця будівля, так, це центральна будівля нашої області, але вона стоїть порожня, вона стояла майже порожня і за окупації, тому що всім, звичайно, зрозуміло, що це перший об'єкт, по якому будуть прильоти. І зараз там співробітники обласної військової адміністрації, звичайно, знаходяться не там, а в більш безпечних місцях. Там, я так розумію, просто на першому поверсі зараз якась охрана варта знаходиться, а весь особовий склад установи знаходиться у більш безпечному для цього приміщенні. Тому я і кажу, що цей удар був досить безглуздий, тому що кого вони там хотіли дістати цим влучанням, не зрозуміло, тому що не голови військової обласної адміністрації, ні його заступників, не якихось управлінців там, звичайно, не було. Великі удари були, наприклад, позавчора, причому наносили їх досить підступно. Вранці це були удари по житловим кварталам мікрорайону ХБК, колишній хлопчатобумажний комбінат. І росіяни наносили ці удари саме зранку, для того, щоб травмувати або вбити як умова більше цивільного населення Херсонського, тому що ми розуміємо, що ранок, хтось йде на роботу, хтось йде на якісь закупи, так. І позавчора було, за офіційними повідомленнями, дві людини загинуло і близько 10 отримали ураження осколками тієї чи іншої, того чи іншого ступеня. Росіяни не б'ють по якимось об'єктам інфраструктури. Росіяни цілеспрямовано розстрілюють жилі квартали. Петро, я хочу запитати, як херсонська влада і обласна, і міська справляються взагалі із організацією життя на деокупованій території і в місті, і в тих селах на правому березі Дніпра, тому що ми бачимо дуже багато критики у соціальних мережах і навіть на сайті президента. Навіть на сайті президента є петиція про відставку глави військово-цивільної адміністрації пана Янушевича. Що відбувається? Так, критики дійсно дуже багато, критикують як обласну, так і місцеву владу. Я не можу повноцінно оцінювати їх роботу, вона є, її видно, але чи вона достатня, це досить складне питання. Тому що, розумієте, пан Янушевич після призначення, він займався відновленням територій в Бориславському районі на півночі області. Він має певний досвід з цього, але треба зазначити, що там мова йшла про кілька сотень або тисяч населення. А зараз, після 11 листопада, відновлювати життя потрібно кільком сотням тисяч населення. І, звичайно, не завжди влада це вивозить, не з усім вона справляється. Я бачу як позитивні, так і негативні тенденції, якщо ми беремо обласну владу. Так. З одного боку, наш теперішній голова ОВА здається людиною досить, яка йде на зустріч, яка постійно на зв'язку. З іншого боку, багато хто з журналістів каже, що, наприклад, прийти до нього на інтерв'ю майже неможливо. Звичайно, це ніяк не впливає на відновлення Херсона, але це такий маленький нюанс. Щодо самої ситуації, так, ми бачимо, що, я не знаю, це завдяки обласній владі, завдяки міській владі, але Херсон, мережі в Херсоні, комунікації в Херсоні відновлюються темпами неймовірними, просто я вам скажу, тому що після звільнення були прогнози, що опалення в Херсоні можуть дати лише там десь в лютому. Опалення в Херсоні з'явилося в більшій частині міста, з'явилося вже за 3 тижні після звільнення. Якщо брати гуманітарну сферу, були повідомлення про те, що влада просить волонтерів діяти, привозити волонтерські всі вантажі і координувати цю роботу через спеціально створений гуманітарний штаб. Я, чесно кажучи, не зрозуміла, де він знаходиться, хто в ньому працює, яким чином він працює. Ти знайшов його?
я не знайшов. Тобто всі повідомлення про гуманітарний штаб, що були і що бачив я, вони були без конкретної адреси. Там був номер телефону, на який я сьогодні намагався зателефонувати, але в мене нічого не вийшло. Я це скидаю на те, що, можливо, перевантажені зараз лінії, і в Херсоні не завжди є зв'язок. Цей гуманітарний штаб, так, де-юре він працює, де-факто, ну, де-факто гуманітарка в місті є. Гуманітарку роздають як волонтери, так і люди, які працюють в цьому гуманітарному штабі, але якогось конкретного місця, локації, тобто так, ось штаб, там стоїть прапор, там сидять люди, цю гуманітарку приймають, я поки що не знайшов. Адреси цього штабу я також не знайшов, але знайшов адреси багатьох інших недержавних гуманітарних штабів, які працюють по всьому місту, я їх нарахував 5 або 6, тобто це об'єднання волонтерів, об'єднання колишніх атовців, об'єднання просто людей небайдужих до проблем міста, які також називаються гуманітарними штабами, також працюють і також приносять користь Херсону, також розповсюджують гуманітарну допомогу серед містян і займаються цим доволі активно. Я не буду порівнювати їх роботу з роботою державного гуманітарного штабу, але, як на мене, волонтери зараз роблять, якщо не набагато більше, то точно 50% тієї гуманітарної допомоги, що потрапляє до Херсона, потрапляє саме через різноманітні волонтерські організації. Дякую дуже. Петро Коберник, наш кореспондент у звільненому Херсоні. Він повернувся до міста, повернувся до роботи. Петро, бережіть себе і чекаємо на нові повідомлення. Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. І настав той момент, коли я обіцяла подякувати Рамзану Донкадирову за його відосики і дописи в соцмережах, де він пишається своїми головорізами із Росгвардії, які кошмарять цивільне населення у зоні від Енергодару до Каховки. Вітаючи своїх дорогих братів, Кадиров, звісно ж, називає їхні імена, звання і військові посади. Так ми дізнаємося, хто несе відповідальність на окупованому півдні за облави, викрадення і катування місцевих жителів. Микита Панасенко знайшов чимало цікавої інформації про кадирівських командирів. Окупована Херсонщина. Бійці Росгвардії із Чечні проводять фільтраційні заходи серед цивільного населення. Після таких дій частина людей незаконно опиняється на підвалах та в кращому випадку стають фігурантами сфальсифікованих кримінальних справ. У гіршому – безслідно зникають. Гауляйтер окупованої Ічкерії Рамзан Кадиров пишається своїми головорізами, називає їх командирів братами і оприлюднює імена і назви підрозділів, які кошмарять цивільне населення на окупованому півдні. Полк «Північ» імені Ахмата Кадирова, батальйон ОМОНу «Ахмат-1» і батальйон «Південь» Грозненського з'єднання Росгвардії. Зона їх відповідальності охоплює відрізок протяжністю у 150 кілометрів від Херсонської Каховки до Енергодару у Запорізькій області. На цьому відрізку кадирівці проводять облави, називаючи їх оперативно-розшуковими заходами, перевіряють документи у цивільних та вилучають мисливську зброю у місцевого населення. Наразі правозахисниками зафіксовано 521 випадок насильницьких зникнень на Херсонщині. Це люди, яких забрали окупанти, а потім їх знайшли у СІЗО Криму, у місцевих катівнях на окупованих територіях чи досі місце перебування невідоме. Про це розповів Олександр Данилов, адвокат Української гельсінської спілки з прав людини. Дані правозахисники фіксують в рамках глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна». Можемо говорити про те, що переважна більшість випадків насильницьких зникнень, які були нами зафіксовані, можна сказати, що там 80%, мабуть, від цих випадків ми можемо говорити з великою відсотком вірогідності, що це саме пов'язано з Росгвардією та ФСБ. Розповсюдженим буде для Росгвардії, фіксували також моменти незаконного привласнення майна з Римським статутом, тобто розграблення населеного пункту захопленого. Командує кадирівцями у цій зоні, а відповідно несе відповідальність за вчинені підлеглими злочини, заступник начальника управління Росгвардії у Чечні Султан Рашаєв. Це головоріз, кілер, відданий Кадирову.
За даними розслідування російських журналістів, Рашаєв причетний до вбивства підполковника ФСБ Мавладі Байсарова, який відкрито виступив проти Рамзана Кадирова, відмовившись розпустити бійців загону «Горець», яким командував. Байсарова розстріляли в Москві. Він нібито чинив опір під час затримання, проте очевидці події говорили про миттєвий розстріл силовика. З 11 куль, випущених у Байсарова, 7 буцімто випустив саме Рашаєв, який тоді був у званні старшого лейтенанта управління позавідомчої охорони МВС Чечні. Кримінальну справу про розстріл цілого полковника ФСБ закрили через нібито неможливість встановити обвинувачених. Ще один дорогой брат Кадирова і відповідальний за злочини щодо цивільного населення окупованих територій України – Хосмагомед Магомедов, командир полку Росгвардії «Північ» імені Ахмата Кадирова. Третій, названий самим Кадировим командир – Сайділ Орканцаєв, керівник батальйону «Південь» Грозненського з'єднання Росгвардії. Кадиров хвалить цього окупанта, називаючи його талановитим бійцем. Він успішно координує дії двох силових підрозділів – батальйону «Південь» та СОБР «Ахмат». В умовах підвищеної складності дає інструктаж, ставить першочергові завдання перед особовим складом, сказав Кадиров. Очільник Чечні особисто подарував Лорканцаєву новенький «Мерседес». Це сталося після скандалу у жовтні 2021 року на іспитах на право носіння крапового берету. Під час 10-кілометрового марш-китка чеченських військових підвозили друзі автомобілями. Зараз названі та інші чеченці приїхали в Україну, але навіть не воюють проти регулярної української армії, а просто залякують місцеве населення, яке не може чинити їм спротив. Для Росгвардії, то я вам скажу, і в тому числі для Росгвардії, що має в собі, наприклад, по фактам підрозділів з Чечні, наприклад, да, вони себе ведуть... От дуже часто позиціонують як себе, як от як вони кажуть прямою мовою, що ви нас не бойтесь, ви нас уважаєте. Але це виключно до того моменту, поки там і безпечно для них. Тільки відбуваються якісь наближуються бойові дії, і вони починають бути більш жорсткими. Марина Слободянюк, аналітикиня громадської організації Truth Hounds, розповідає, що опитані ними жертви та свідки воєнних злочинів росіян діляться історіями про те, що робили кадирівці на окупованих територіях Півдня. Це були випадки незаконного затримання цивільних осіб, катувань і також, на жаль, випадки позасудових страт у наших потерпілих, у свідків. Питаємо, чому, власне, ви вирішили, що це кадирівці. І з їх слів про це свідчить їх характерний зовнішній вигляд, їхня мова, між собою вони спілкувалися, ну, як думають наші потерпілі чеченською мовою, але точно кавказькою. Вони виглядали по-іншому, у них була інша форма. Крім того, один з них прямо сказав, що я служу в Росгвардії. Якщо ви стали жертвою чи свідком воєнного злочину, можете звертатися до громадських організацій, що їх фіксують та допомагають у розслідуванні. Як розповідає Марина Слободянюк, часто вдається встановити навіть особи російських злочинців. Часто ці дані доволі повні, починаючи з опису людини, закінчуючи їхнім позивним. Часто люди знають, або самі військові не приховують того, де вони служать, які це рід військ, яка частина. От це, звичайно, нам набагато спрощує задачу в ідентифікуванні цих осіб. Ну і крім того, ми використовуємо не тільки свідчення самих потерпілих, але і як наступний крок нашого розслідування, наступний етап – це збір інформації з відкритих джерел. Тобто ми вже з відкритих джерел дізнаємося, які саме військові підрозділи були у дислокувалися в конкретному місці в конкретний час. Не тільки військові та розгвардійці з Чечні приїжджають на окуповані українські землі. Племінник Рамзана Кадирова, заступник голови уряду Чеченської республіки, міністр сільського господарства Ібрагім Закріїв приїхав у Запорізьку область на зустріч до гауляйтерів Балицького і Сальдо. Ми всі знаємо, хто наш брат, і ми готові допомогти вам, чому потрібно. Пропагандисти пишуть, що чеченці привезли гуманітарну допомогу, але не вказують, що саме та в якій кількості. Зате показали кинджал у золотому чохлі, який отримав у подарунок Балицький. Під час цієї зустрічі Сальдо та Балицький познайомилися з представником Кадирова на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей.
Также мы хотели представить вам нашего представителя в Запорожской и в Херсонской области, это Хасан. Хасан Ібрагімов займає посаду заступника командира СОБР «Ахмат». Командир цього підрозділу із Науру Мусаєву Офіс Генпрокурора у серпні оголосив про підозру у масових вбивствах. За даними слідства, Мусаєв був на окупованих територіях Бучанського району Київської області. Він та підлеглі йому бійці спецзагону «Ахмат» проводили рейди, залякували цивільне населення, застосовували насильство з метою запобігти їхній співпраці зі Збройними силами України. У 2020 році Ібрагімов отримав з рук Кадирова найвищу нагороду Чечні – орден імені батька глави республіки Ахмата Кадирова. У Запорізькій області і Мелітополі, зокрема, дислокується велика кількість підрозділів кадирівців. У березні тут роздавали гуманітарну допомогу від фонду Ахмата Кадирова, натомість вивозячи до Чечні крадену сільськогосподарську техніку та обладнання. З дилерського центру компанії «Джон Дір» у Мелітополі у квітні кадирівці вкрали два комбайни, трактор та сівалку вартістю щонайменше 1,5 мільйона євро. Завдяки встановленим GPS власники пограбованої компанії «Агротек Інвест» відслідкували свою техніку «Джон Дір» аж у селищі Закан-Юрт біля Грозного. Як з'ясував Центр журналістських розслідувань, комбайни і трактори пригнали на територію госхоза «Закан-Юрт», спеціалізація якого – вирощування зернових. Селище Закан-Юрт Ачхой-Мартанівського району відоме як родове гніздо глави уряду Чечні Мусліма Хучієва та його брата Тамерлана Хучієва, який очолює адміністрацію району. Останній відомий також тим, що 11 років був виконавчим директором фонду Ахмата Кадирова. Загалом же, за даними CNN, навесні у Мелітопольському районі було викрадено 27 одиниць сільгосптехніки на суму у 5 мільйонів доларів. Центр журналістських розслідувань із радістю повідомляє про повернення в ефір нашого лейтенанта Євгенія Лишана. Сьогодні його перший відеоблог після того, як почалася велика війна, і Євгеній пішов на фронт за нас воювати. Наші постійні читачі знають, що навіть під час лікування серйозного поранення і за багато кілометрів від рідного Криму Євгеній Лишан підготував цілу серію матеріалів «Тут може бути бавовна», де детально описав усі легітимні цілі ЗСУ на півострові, аби ви трималися від них подалі. Усі публікації ми заверстали у блог спецпроекту у зручному для читання і роздивляння ілюстрації карт в форматі лонгріду. Усі ці прекрасні кримські місця, загиджені росіянами і їхнім озброєнням, Збройним силам України треба буде визволяти і зачищати. А ми з вами їм можемо допомогти. Зокрема, рідній Євгенію мінометній батареї 130-го батальйону тероборони. Реквізити для допомоги в титрах і в описі до цього відео. Будьте здорові та інформовані, бережіть себе, допомагайте армії. Слава Україні! Вітаю, я Євгеній Лишан і це відеоблог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні говоритимемо про карієс, зуби дракона, бетон і лінію Вагнера. Поки російські мобілізовані масово утилізуються на Донбасі і півночі Луганщини, російські чиновники і підприємці знайшли залізобетонний спосіб заробити на військовій загрозі з боку України. На зубах дракона, протитанкових пірамідках з бетону вони роблять непоганий бізнес. Перші репортажі про оборонні лінії на Луганщині російські пропагандисти пов'язували з ЧВК «Вагнер». Систему укріплень з двох рядів бетонних надолбів так і прозвали «лінією Вагнера» або «лінією Пригожина». За твердженнями російських пропагандистів, вона простягнулася від Світлодарська до Кремінної та від Лисичанська вздовж Сіверського Донця аж до російського кордону на схід від Луганська, в основному повторюючи лінію дотику станом на 23 лютого 2022 року. Ця мапа наочно демонструє, що з перспективою втрати новоприєднаних за результатами псевдореферендуму земель півночі Луганщини окупанти вже змирилися. Невдовзі подібні лінії укріплень почали з'являтися і в самій Росії, зокрема в Білгородській області. За нею не забарилися Брянська і Курська області. Причому Пригожин і тут намагався очолити процес. І з будівництва лінії укріплень, і з формування білгородського ополчення. Він виступив з ініціативи відправити 25% співробітників підприємств Білгородщини на службу в окопах та фінансувати їхню підготовку за рахунок місцевого бізнесу. Однак губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков вирішив, що обійдеться без якихось заєд з незрозумілим юридичним статусом і небезпечними амбіціями. Бос Вагнера не отримав підтримки в областях, а Гладков тепер розставляє пірамідки самотужки, назвавши їх «Білгородський засічний чертой». Звучить скрипно, по-русски і без згадки Пригожини
чи ще когось немісцевого. І публікує про це фотозвіти в Телеграмі. Саме на цих фото військові дослідники з проєкту Орекс виявили карієс зубів дракона. На світлині чітко видно, що пірамідка просто порожня всередині, а бетон настільки низької якості, що руйнується сам собою. Таку пірамідку сучасна бронетехніка розчавить, наче картонну. Але ж заплатили за неї, як за справжню. Отже, там, де російська пропаганда бачить війну за руський мір чи загрозу вторгнення НАТО, російська клептократія бачить чергову можливість зробити бабла. Психоз, пов'язаний із очікуванням українського військового вторгнення у прикордонні регіону РФ, здається сміховинним. Україна не стане розпорошувати сили, необхідні для стримування ворога під Сватовим, Бахмутом і Авдіївкою, на позбавлення військового сенсу операції в російських областях. Однак страх українського вторгнення дуже добре конвертується у гроші. Аби влада умовної Білгарщини могла облаштувати потрібну протяжність укріплень, вона повинна мати відповідну кількість бетонних пірамідок. Отже, вона має їх замовити і оплатити. Виробництво бетонних виробів у великій кількості – справа, що вимагає і часу, і ресурсів. І ось вже підприємство з виробництва бетонної продукції на випередки пропонують новий виріб. На російському сайті комерційних оголошень Авіто з'явились пропозиції тетраедрів бетонних з окупованих Бердянська і Сімферополь, з Ростова-на-Дону, Адигеї, Білгорода, Брянщини, Краснодару, Воронежу, Ленінградської області, Санкт-Петербурга, Тули і Смоленська. Московські заводи залізобетонних конструкцій, що належать забудовникам ПІК та КРОСТ, за даними російського проєкту СОТА, також розпочали виробництво у своїх ЦКах протитанкових конусів та конструкції для дотів. Оскільки влада російських областей чудово усвідомлює низьку вірогідність бойового застосування цих засічних черт, то якість оборонних споруд її не турбує, а ось можливість заробити навіть дуже. Легко уявити закупівлю порожнистих пірамідок за ціною справжніх і з подальшим відкатом кураторової закупівлі. Функцію симуляції патріотичного накачування населення такі примітки і репортажі про їхнє встановлення виконують, а більше від них і не треба. Тому всі задоволені. Окрім хіба що критиків російської політики зі стану навіжених русських націоналістів-імперців, таких як Ігор Гіркін, який називає мегапроєкт протитанкових оборонних укріплень лінію Суровікіна за іменем командувача спеціальної воєнної операції. На його думку, розбудова таких оборонних ліній свідчить про те, що Російська Федерація остаточно втратила ініціативу і перейшла до стратегічної оборони, яка ще ніколи не призводила до перемоги. Якщо б мені розказали ще кілька років назад, що основною ставкою російського воєнного командування буде сооружение бетонних надолбах, я б просто в це не повірив. Хоча б тому, що такого рода бетонные надолбы, они, наверное, прекрасно могли остановить танковую армию Гудериана под Москвой. Но глядя на то, что делается сейчас, мне это представляется просто смешным. Варто додати, що лінії протитанкових загороджень, навіть виконані із якісних цільнобетонних протитанкових пірамідок і посилені ровами і мінуваннями, самі по собі не стануть серйозною перепоною для українського наступу. По-перше, прохід у таких загородженнях можна проробити кількома пострілами з танку або ж застосуванням установки з дистанційного розмінування. По-друге, за такими загородженнями має бути активна лінія оборони з озброєних і навчених військових, чиє завдання знищувати бронетехніку і живу силу противника, яка намагатиметься подолати загородження. Це зазначають самі російські пропагандисти. Але правда в тому, що російське окупаційне угрупування не здатне забезпечити таку оборонну лінію ані кількісно, зважаючи на протяжність лінії Суровікіна-Вагнера, ані якісно, з огляду на низький рівень підготовки і мотивації російських мобілізованих. На тому й завершимо. Якщо ви вважаєте нашу роботу цікавою і корисною, і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!